Ви любите кіно? Ми так. А якщо ми відкриємо вам таємницю, знімати кіно можна не лише у Голлівуді. Опановувати секрети кіновиробництва можна лише маючи камеру на мобільному телефоні та кількох друзів. А ми відкриємо вам декілька хитрощів та таємниць, які зроблять ваш шлях до першого Оскара швидшим та веселішим. У цьому випуску ми дізнаємо, що таке стоп-моушен і перекладна анімація. Та побачимо, як створити мультфільм власними силами. Стоп-моушен – це техніка зйомки, за допомогою якої кожен кадр майбутнього відео знімається як окреме фото. Всі фази руху в кадрі будуються аніматором. Стоп-моушен можна створити за допомогою пластилінових ляльок. Людей, яких ви фотографуєте. Людей та предметів, наприклад, іграшок. Простих малюнків. Перекладна анімація – це різновид стоп-моушену, в якому використовуються так звані пласкі маріонетки. Це ляльки, виконані з картону, які можуть переміщуватися на площині. До техніки перекладної анімації вдавались відомі аніматори, такі як Юрій Норштейн, Террі Гілліам, Давид Черкаський. Ось так виглядає аматорська перекладна анімація. Як бачите, все досить просто. Перекладну анімацію також можна реалізувати за допомогою комп'ютера. Отже, чому б нам не спробувати зараз створити перекладну анімацію? Що для цього потрібно? Все, що для цього потрібно, вже є в вашій оселі. Тому давайте просто спробуємо. Для цього нам знадобиться стіл, камера, штатив і світло. Але якщо у вас немає такої апаратури, стануть у нагоді дві стопки книжок, скло, фотокамера у мобільному телефоні або планшеті та настільна лампа. Спочатку треба вигадати історію та створити пласкі маріонетки з щільного паперу, картону або вирізати фото із старих журналів. Але обережно! Пам'ятайте про авторське право! Створюємо сторіборд або розкадрівку. Як це зробити? Дивіться нашу передачу, присвячену сторібордам.
тебе трохи кропітка, але цікава робота. Робити фази руху та знімати це. До речі, перекладна анімація – це добрий привід корисно провести час із дитиною. Важливо, щоб руки, сторонні тіні та предмети не потрапляли до кадру. Також важливо не рухати камеру. Знімаємо кожний план зі створеного нами сторіборда. Фази руху можна робити швидшими або повільнішими. Після того, як ми зняли всі плани, складаємо їх разом у відеоредакторі, додаємо звук і дивимося, що в нас вийшло. Якось у старі часи жив-поживав чоловік, у якого було багато дітей. Всі вони потребували багато уваги, та часом чоловік почувався роздратованим та нещасним. І ось вирішив він піти до премудрого мудреця та спитати його, як йому стати щасливішим. Той вислухав чоловіка і промовив: «Купи козу!» «Нащо мені коза?» – спитав чоловік. Але мудрець промовив: «Купи козу!» Нічого робити, чоловік пішов і купив собі козу. Але стало ще гірше. Діти і коза всі разом потребували ще більше уваги. І пішов тоді чоловік знову до мудрого мудреця. А той йому каже: «Продай козу!» «А навіщо я її купував?» – каже чоловік. Але мудрець знову мовив: «Продай козу!» Послухався чоловік, пішов і продав козу. Прийшов додому, подивився навкруги і мовив: «Господи, як же добре!» А у наступному випуску ми розкажемо про кінематографічне світло та як за його допомогою створити неповторну атмосферу фільму.